Гість у нашій студії сьогодні Андрій Вігірінський, юрист, політичний експерт. Дякую, що завітали до нас. Власне, пропоную почати нашу бесіду з того, що відбувається на Росії. Тому що десь півроку, да, ми спостерігаємо за тим, як розвивається ось цей конфлікт між Пригожиним і вищим керівництвом військовим Російської Федерації. І от тепер ми бачимо, що вагнерівці вже за 300 кілометрів від Москви. Угу. Як будуть події розвиватися далі? Ну, власне, сценаріїв, скажімо, з точки зору експозиції загальної, да, їх може бути декілька. Але з точки зору фінального наслідку, да, якщо ми беремо його прагнення, воно чітко артикульоване, це зміна не лише військового керівництва, але фактично він в своїй заяві відмовився виконувати вказівки президента, тобто і політичного керівництва, значить його наміри – це захоплення влади. Щоб він не говорив, з точки зору того, що це не є заколот, чи не є державний переворот, з точки зору права будь-якої країни схожого характеру заяви будуть тлумачитися як не лише військовий переворот, да, але спроба державного перевороту. Путін тим паче дуже любить це поняття і в цілому, говорячи про те, що Пригожин є зрадником, він фактично і визначає його долю подальшу, якщо він потрапить не те, що в руки правосуддя, а просто в руки хоча б тих людей, які можуть реалізувати самосуд. Так от, Пригожинам може бути або успіх в частині того, що він досягає своїх цілей, доходить до Москви, спільно з якимись іншими суб'єктами досягає результату. Поки що видається цей, ну, скажімо, такий план чи така кінцева мета, вона видається малореалістична. Чому? Питання знаходиться в площині того, що от уже день триває фактично те, що він розпочав, але воно не знаходить підтримки серед широких мас населення. Ну, а саме головне, поки що ми не бачимо повідомлень про те, що воно знаходило підтримку серед військовослужбовців, скажімо, Збройних сил Російської Федерації. Ну, для будь-якої громадянської війни, чи для того, що ми називаємо громадянською війною, не потрібні рушійні сили. Рушійна сила виключно сил приватної військової компанії «Вагнера», да, і вона є недостатньою, бо ти рухаєшся через населені пункти, ти рухаєшся через дороги, і тобі потрібно, ну, збільшувати підтримку. Ну, і бажано, щоб ця підтримка мала ще хоч як мінімум якийсь політичний окрас. Але поки що вони не мають супротиву. Супротиву з боку населення? Ну, навряд чи. З боку армії Російської Федерації? Ну, давайте говорити справді з прив'язкою до того, що поки що. Ну і раз ми дивилися сюжет про те, що збиваються гелікоптери, літаки і так далі, вони, напевно, не на оглядову екскурсію туди вилетіли, а саме для того, щоб припинити чи послабити можливість пересування безпосередньо військ приватної військової компанії. Є ще один момент – це вибір засобів. Да? Бо події відбуваються не на території України. Це до вашого питання про те, що ми не бачимо супротиву. Події відбуваються не на території іншої країни, де, можна сказати, ну там іде війна, та, власне кажучи, яка різниця, скільки людей постраждає. А події відбуваються, ну, якщо ми говоримо про Ростов, то це місто-мільйонник. Якщо ми говоримо про населені пункти Російської Федерації, там живуть росіяни. І вступати в безпосереднє військове протистояння, там, стрілецькою зброєю і так далі, і тому подібне, це не зовсім той спосіб, який би хотів Путін, щоб зараз транслювався в ефірах його телеканалів і який би переживало його населення. Бо тоді у них підстав, у них і так є достатньо підстав для того, щоб зараз засумніватися в абсолютизмі його влади. Але тоді у них стане питання про те, що, можливо, все-таки сам крок, пов'язаний з веденням війни, він є хибним за своєю суттю, ну і плюс постраждалі. Ну, якщо мова буде йти про знищення населеного пункту, чи ведення бойових дій в межах населеного пункту такого, як місто, да, то ми всі, і росіяни в тому числі, бачили, що відбувалося з Бахмутом. Що перетворюється таке місто, коли в ньому відбувається зіткнення безпосередньо, ну, військовослужбовців, які, ну, не є, скажімо, мітингувальниками в розумінні цивільної служби, да, коли з кійками ти когось випускаєш на них, чи зі щитками, і люди розбігаються просто від ну, димової шашки там, чи від водомету. Це зовсім іншого характеру протистояння з великою кількістю жертв, якої Путін точно хотів би уникнути. Ну, не хотів би він, щоб його назвав, і період його президентства, який він вважає, який завершується експансійною війною на території України, був ще в підручниках історії, ну, заплямований тим, що він організував кровопролиття на своїй території. Тому він і засоби вибирає. Да? От якщо ми говоримо про вибухи на нафтоприробній базі, да, ну, чи нафтоприробному заводі, це ж фактично позбавлення можливості, ну, техніці доїхати до певного іншого населеного пункту. Це не нанесений авіаційний удар по всій колоні техніки, да, із фейерверками, які можна транслювати по телебаченню. Це ще
по відношенню до самих військовослужбовців, а найманців Вагнера, форма демонстрації ставлення, що якщо ви вчасно розвернетесь, ну, не звертаючи увагу на безпосередньо Пригожина, у вас є шанси змити в подальшому свої гріхи крові на фронті, ну, або ми вас помили. А він, ну, його відповідальність, вона очевидна, бо так чи інакше, це або суд довготривалий, але суд – це не той випадок, який по відношенню до зрадника буде бажаним, а бажаним буде безпосередня ліквідація. І тому ми от говоримо, що в нього одна ціль в Пригожина – це безпосереднє повалення військово-політичного режиму в Кремлі. Не факт, що його політичний чи військовий режим буде кращим, ніж той, який є. Але з огляду на те, що це така дуже далекоглядна перспектива з низькими шансами на реалізацію, то ми його, власне, сьогодні не аналізуємо. Для нас пріоритетним є той ворог, який розпочав військову агресію і очолює цього ворога Путін. І чим гірше і чим більше стресових подій відбувається на його території, тим більше відволікаються ресурси, тим більше є підстав замислитись з приводу того, чи продовжувати війну, чи переходити в етап призупинення бойових дій. Можливо, переглянути ситуацію, допустимо, з інтенсивністю бойових дій і так далі. Ну і інший варіант – це коли блискавично, швидко. Тобто ще в аналізі варіантів треба оцінювати терміни їх досягнення. Якщо протистояння буде тривалим – супер. Це оптимальний варіант із реалістичних, який ми можемо прагнути, щоб відбувся. Бо якщо б це подавлення спроби військового перевороту відбулося за один день, то, в принципі, ні для фронту, ні для внутрішньої фронту, ну, да, чи, скажімо, партійної номенклатури Путіна, воно б нічого не змінило. Для людей залишилось непоміченим новина про військовий переворот, о, він вже закінчився, о, окей, добре, все продовжується, як було. Чим довше він триватиме, чим більше буде жертв, чим більше буде втрат, чим більше буде інформаційних повідомлень, тим в цілому, з точки зору України, це краще. Ну і фінальний етап – це безпосередньо закінчення існування так чи інакше приватних військових компаній в Російській Федерації в різних формах і так далі. Ну, в випадку, коли не випадку, а в момент, коли буде закінчений цей воєнний переворот. Закручування гайок, які пов'язані навіть з імітацією якоїсь свободи слова, відсутність загравань з націоналістами і праворадикалами, ну, тобто, Шойгу грав на цьому таборі. Ну, не Шойгу, а Пригожин. Він був суб'єктом, який відображав точку зору тих людей, які хотіли ще більше крові, ще більше радикальності, ще більше всього того, що називається жорстокість в ході безпосередньої війни. Ну, такої свободи не буде. Повністю контрольований інформаційний простір. Про плюралізм політичний ми взагалі не говоримо. Я думаю, що силовики, безпосередньо Генштаб Збройних Сил, Міністерство оборони плюс ФСБ ще більше наберуть ваги в межах самої Російської Федерації. Ну, тобто, якщо ми говорили про автаркію, то ми будемо говорити про уже таку, близький до тоталітарного режиму з повним контролем інформаційного поля, ну, ще більшим контролем, можливо, з ізольованою взагалі інформаційною мережою інтернет. Ну, власне, так зазвичай воно відбувається. Але президентський борт от вилетів з Москви в Санкт-Петербург. Ймовірно, там може бути і Путін. Виходить, Пригожину доведеться побігати за Путіним? Та, дивіться, ми занадто багато уваги приділяємо, мені здається, вильотам бортів. Ну, чи з Мінська, чи з Москви. Це не питання в тому, є Путін чи немає. Його могло й не бути в Москві вчора. І відео він так само міг знімати, знаходячись на Валдаї в бункері. І ну, раз ми з вами вже неодноразово за останніх 16 місяців обговорили по кругу разів 20, да, кількість двійників Путіна, то один двійник на Валдаї, один в Кремлі, а третій, грубо кажучи, в Туреччині. Ну, а тому це не настільки принципово. Ну, і плюс для того, щоб імітувати безпосередньо, що ну, це оригінал, а не репліка, да, то використовується безпосередньо той борт, який перевозить зазвичай перших осіб. Тому це не принципово. Принципово це, ну, якщо ми говоримо про... Я думаю, що і Пригожин цілком адекватний в розумінні того, що він тими силами, які в нього є, зайти в, по-моєму, 16 мільйонів в Москві проживає. Ну, 16-мільйонне місто. 15 точно. Да. Ну, він, ну, давайте об'єктивності зрати, він не зможе. Плюс в Москву за час, поки він там рухається з Ростова, підтягуються сили ну, і Національної гвардії, і внутрішніх військ з інших регіонів, в тому числі з Петербурга. Відповідно, в Петербурзі не вбачають загрозу для державної безпеки безпосередньо в цьому населеному пункті. Він, ну, скажімо, озвучує намір. Цей намір, він є медійний, цей намір, він посил для населення.
Але він не є таким, який можна, якого можна досягти тими засобами, які у нього є станом на сьогодні. Тому, ну, полетів Путін, ну, заради Бога. Якщо це він полетів, то, можливо, за протоколами безпеки, які прописані для перших осіб, коли є загроза, чи оцінюється як можлива загроза, да, в рамках контртерористичної операції, яку вони оголосили в Москві, то перша особа повинна покинути місце проведення контртерористичної операції. Ну і, відповідно, за протоколами його Служби безпеки він покинув цю територію. Тому абсолютно не факт, що це ознака страху. Можливо, це просто дотримання процедур. Те ж саме стосується і Лукашенка. Ну, з'являвся він на публіці, не з'являвся. Яка різниця? А як ви вважаєте, от рішення йти на Москву Пригожин приймав сам, чи все-таки він має і політичну підтримку в Росії? Нам би цього хотілося. Підтримку бізнес-еліт? З точки зору бізнес-еліт навряд чи. Ну, принаймні, тих людей, які заявляли про те, що вони його підтримують матеріально, причому мало відношення до державних монополій, ми би з вами не могли почути, бо державні монополії самі створювали приватні військові компанії. Там, по-моєму, «Газпром» створював, «Факел», ще там декілька приватних військових компаній. І розуміючи ризик цих приватних військових компаній, які фінансуються за приватні гроші, тому за останні місяці почали відбуватись процеси, пов'язані з підпорядкуванням цих приватних військових компаній безпосередньо Збройним силам Російської Федерації. В тому числі завдяки заявам Пригожин. Ну, тому що в тебе є бійці, бійці навчені, бійці треновані, значно краще, ніж регулярні чи війська, чи ті війська, які були, скажімо, сформовані в силу призову чи в якості добровольця. І в тебе є ресурс, в тебе є засоби, в тебе є люди. Ти несеш загрозу для режиму, не? Для державності. Тому їх почали підпорядковувати, він, відповідно, з цим не погодився. І я думаю, що приватні бізнесмени станом на сьогодні, ну, не можуть собі дозволити висловлювати підтримку. Підтримку не те, щоб вербально, а принаймні, ну, ту, яка може бути дієвою. Якщо ми говоримо про комунікацію, ну, він звідки не впав з неба Пригожин. Він є продуктом Кремля. І, звичайно, в межах цього продукту йому потрібна була комунікація. Ця комунікація знаходилась в площині наближених до Путіна осіб, чи з адміністрації, чи з радників, де він координував свої дії. Да? Тому що так чи інакше, ну, його проєкт не існував би за кошти виключно кетеринга для армії. Ну, він фінансувався і існував, в тому числі, за рахунок захищених статей чи прихованих статей видатків бюджету Російської Федерації. Питання в тому, що його найближче оточення, яке ми відносили до категорії військовослужбовців, ми і, власне, він, проштовхуючи їх на посади, воно якраз вчора записало відеозвернення. Це був Суровікін, Суровікін, до якого Пригожин завжди відносився більш ніж лояльно. І заставили? Ну, це питання, ну, скажімо, має дві складові. Та? Або заставили, або оцінив ситуацію, яка відбувається, і зрозумів, що, ну, тим, що є у Пригожина, він результату досягти не зможе. Та? А, відповідно, замазатись разом з Пригожиним означає, ну, сісти з ним на одну лавку, або бути втраченим назавжди для людства і для історії. Ну, чому ми точно не плакались. Тому він зробив вибір, виходячи з знання ситуації більш глибшого, ніж те, що ми, то та ситуація, якою ми володіємо, аналізуючи інформаційний простір. Ну і, відповідно, можна було з точки зору Пригожина розраховувати на таких людей, як Суровікін, якщо б він був долучений до плану, бо за Суровікіним пішли б представники регулярних військ. Ну, тобто він безпосередньо на полі бою, він же ж в своєму зверненні говорить, я приїхав з передової. Да? Ну, тобто, якщо Герасимова там немає, Герасимов десь далеко, Шойгу – це взагалі людина, яка на гелікоптері літає, то Суровікін – це той, хто пройшов всі різні види військ, плюс доволі непогано навчається в частині, яка стосується їх злагодження. І він є більш близьким і зрозумілим для військовослужбовців в Російській Федерації, ніж ті, кого вони ніколи не бачив. Але він, записуючи це послання, фактично посилав сигнал Пригожину про те, що в тебе є ще момент, є ще час, ну, грубо кажучи, цей часовий лаг між виступом Путіна і вечірніми подіями, протягом якого ти можеш дати назад, і можна якимось чином цю ситуацію чи цей конфлікт, який виник, да, ну, врегулювати. Ну, але вже після того, як виступив Путін, назвав його зрадником, після того, як відбулася правова кваліфікація, то, ну, про ніяке злагодження чи залагодження мови йти не може. Давайте поговоримо про те, що відбувається в Криму, але спочатку невеликий матеріал. Окупанти бояться втратити не тільки Кримський півострів, а й фрегати, що несуть калібри. Британська розвідка помітила, що їх кардинально маскують. Перефарбовують у камуфляж, щоб збити з пантелику ВМС України. А ще акваторію Чорного моря посилили бойовими дельфінами. Юрій Куцей про все детальніше.
Після того, як ворожий крейсер «Москва» пішов на Чорноморське дно, ВМФ Росії почало щедро інвестувати кошти у посилення безпеки головної бази Чорноморського флоту у Севастополі. Тоді британська розвідка заявила, на вході в Севастопольську гавань окупанти облаштували щонайменше 4 шари сіток і загороджувальних бонів. Принаймні про це свідчили супутникові знімки. А останніми тижнями цей захист, за даними знову ж британського Міноборони, посилили ще й бойовими дельфінами. Дельфіни почали використовуватися для виконання завдань бойових десь початку середини 70-х років. До цього в Севастополі, в бухті Казначі, був створений спеціальний такий центр навчальний. Дельфіни, в першу чергу, в Чорному морі вони використовувалися для завдань. Перше, це охорона пункту базування протидиверсійна. Тобто дельфін може чути під водою дуже гарно. Це такий своєрідний натуральний сонар. Він може виявляти от якраз невеликі об'єкти на глибині, в тому числі і плавців. А по-друге, вони можуть проводити мінування кораблів, як на ходу, коли корабель рухається, так і при стоянці на якорі. Що британські, що українські експерти однієї думки. Розмістили савців на вході в гавань задля перешкоджання роботи диверсійних водолазів. Зараз ми знаємо, що вони використовуються в тому числі і для охорони входу в пункт базування Севастополь. Там, опять же, розгорнутий от таке спеціальне таке там місце для того, щоб їх там тримати. Там здійснюється їх застосування. Тобто вони там, я так думаю, патрулюють. Боїться так звана друга армія світу і втрати своїх дорогоцінних фрегатів, які несуть смертоносні ракети «Калібр». У відкритому морі на них можуть чекати сюрпризи – морські безпілотники ВМС України. І проти такої загрози безпорадні навіть бойові дельфіни. Один з перших ударів по кораблях Чорноморського флоту, угруповання кораблів, був здійснений на зовнішньому рейді Севастополя, та тоді якраз був пошкоджений, я вже не пам'ятаю, чи Макаров, чи Есен. Після того вони стали виходити з бухти дуже так обережно, ціла ця операція проводиться, коли супроводжуються і гелікоптери супроводження, і протидиверсійні катери, там цілий ескорт для того, щоб вийшов корабель з бази. Журналісти профільного видання Naval News помітили на супутникових знімках, що фрегат типу «Адмірал Григорович» отримав кардинально нову схему фарбування. Ніс і корму росіяни замалювали темною фарбою. Експерти видання стверджують, що це чергова спроба захиститися від морських безпілотників. Але є і інша теорія. Цілком можливо, що це було здійснено з метою приховати ці судна від наших засобів спостереження, від байрактарів, від ударних безпілотників. Наскільки це їм допоможе уникнути приховатись від наших повітряних дронів, чи від наших повітряних засобів розвідки, чи від супутників, я не знаю. Чесно кажучи, знаєте, інколи, як то кажуть, фарба просто фарба. Цілком припустимо, що в умовах там на 41-й бригаді ракетних катерів, грубо кажучи, не було фарби зеленої чи червоної, командир бригади і сказав, фарбуйте чим можете. Варто зауважити, що під час Другої світової війни у подібному камуфляжі був лінкор німецьких військово-морських сил Третього рейху «Бісмарк». Оманливою деталлю були фальшиві ніс і корма, пофарбовані в темний колір. Це була спроба ввести противника в оману щодо розміру, а отже, ідентичності корабля. Юрій Куций, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Нагадаю, гість у нашій студії сьогодні Андрій Вігрінський, юрист, політичний експерт. Пане Андрію, власне, про те, що окупанти на півострові готуються до оборони і там вже перекопали майже весь півострів, повідомляла дуже багато і наша розвідка, і в оперативному командуванні «Південь» теж повідомляли. Власне, а за яких умов росіяни
таки підуть з півострова? Ну, поки що вони за офіційною версією взагалі такий варіант не розглядають. Да? Ну, а очевидно, раз добровільно піти вони не планують, то покинути півострів Автономну Республіку Крим вони зможуть лише під натиском, тиском і неможливістю утримувати відповідне військове групування і контроль за півостровом. Для того, щоб ці обставини настали, треба обмежити можливості їх логістичного постачання і забезпечення безпосередньо підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які залишаються на території Автономної Республіки Крим. Плюс, скоріш за все, здійснювати вже об'єктивну, ну, загрозливу наступальну операцію без, ну, з континентальної території, частини території України. Тому поки, наскільки я розумію, у нас пріоритети дещо інші, бо до Кримського перешику ще треба дістатися, да, пройти відповідну територію, яка ще потребує деокупації. Тому станом на сьогодні вони вживають всіх можливих заходів, пов'язаних із, скажімо, тим, що оцінюють стратегічні цілі, які озвучені українським військовим командуванням. Ми не відмовляємося від деокупації Автономної Республіки Крим. Відповідно, загроза стратегічна присутня. Що потрібно робити? Потрібно з використанням інженерних військ, по аналогії з тими спорудами і з тими укріпленнями, які вони сформували на лініях, де зараз відбувається зіткнення, укріплювати територію, тому що, ну, в армії не можна, чи в Збройних силах не можна легковажити і припускати, що та ні, ворог не дойде. Ну, судячи, ну, в їхньому розумінні ворог, в нашому розумінні наші Збройні Сили не дійдуть. Тим паче, ну, наші Збройні Сили демонструють ефективність в частині, яка стосується можливостей дивувати нашого противника. Тому формуються всі можливі пояси безпеки, як на воді, так і в тому числі на сухопутній частині. І з огляду на те, що Україна має можливість використовувати і ракетне озброєння для того, щоб завдавати ударів по безпосередньо флоту Російської Федерації. Вони обмежують маневрування і знаходяться на безпечній відстані. А там, де у нас не досягають наші ракетні можливості, ми вишукуємо можливість використання і безпілотників, да, які водних просто. Ну і, власне кажучи, всі інші, які доступні у нас станом на сьогодні засоби. Їх не так багато, треба бути також чесними. Хотілося б, щоб було більше, хотілося б, щоб, ну, і Великобританія, і Сполучені Штати більше звернули увагу на посилення наших можливостей саме в протидії корабельній загрозі. Да? Але поки вдовольняємося тим, що маємо. Щоб стримати наш наступ, росіяни підірвали Каховську ГЕС. Зараз загроза існує підриву Запорізької атомної електростанції. Про це неодноразово заявляв наш президент. Як ви вважаєте, чи достатня реакція взагалі наших міжнародних партнерів і реакція, і дії стосовно цього? О, мені подобається, що ми стали більш вибагливі, бо зазвичай обмежувалися лише словами реакція. Реакція, як нам вже стало зрозуміло, це виключно питання риторики. Риторика могла бути би надзвичайно жорсткою, могла бути такою, якою вона є, могла й бути ще м'якше. Але вона ніяким чином нас не підбадьорює з точки зору реальних дій чи реальних заходів. Так от, в частині реальних дій немає ніяких. Ну, я не можу вам сказати, що я бачу після підриву Каховської ГЕС і з огляду на загрозу, яка має місце, ну, по відношенню до Запорізької атомної електростанції, щоб були вжиті якісь надзвичайні додаткові заходи, пов'язані там чи з постачанням, чи, ну, не знаю, з розширенням номенклатури постачання того, що Україні необхідно. Не для того, щоб наступальна операція була більш ефективною, щоб вона була меншою за втратами серед людей, цього всього немає. Можливо, це все подається і вуалюється просто не з прив'язкою до трагедії, бо це теж уже певний паттерн, до якого ми звикли. Це трагічна подія, ну, тобто удар по цивільній інфраструктурі, по торговим центрам, і відразу нам кажуть, ми вам зараз дамо якусь певну систему протиповітряної оборони. Можливо, постачання того, що нам необхідно, відбувається в рамках, скажімо, пакетів допомоги, яка прив'язана безпосередньо до наступу, який здійснює Збройні Сили. Але тим не менше, в загальному ми не можемо з вами от так, щоб от і ви, і я, ми ж моніторимо інформаційний простір, да? Яка реакція світу на Каховську ГЕС? Да ніякої. Ну, ООН планує відправити свою комісію, причому планує, очевидно, в холосту, тому що доступу до безпосередньо місця, де відбувся вибух, вони не матимуть. Так само, як не матимуть доступу на територію, яка знаходиться під окупацією Росії. Тоді сенс від цієї поїздки. Пане Андрію, ще дуже багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, але, на жаль... Сподіваюсь, матимемо можливість. Ми будемо дуже вас чекати. Домовись. Ще в нашому ефірі. Дякую. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Андрій Вігірінський, юрист, політичний експерт.